Этот поезд в огне. Під Симферополем зійшов з рейок потяг із зерном. Бійся, Ердогане, російські баби йдуть по тебе. Коаліції винищувачів бути. Україна та партнери готують рашистам вогонь з небес. Довічне ув'язнення, 47-річний коригувальник вогню зі Львова решту життя проведе за ґратами. Це Україна сьогодні. Я Богдан Лазука. Вітаю! Цієї ночі окупанти завдали чергового ракетного удару по Україні. За повідомленням Міністерства оборони, 29 із 30 ракет було збито. Влучання в промисловий об'єкт зафіксовано на Одещині, повідомляється в тамтешній ОДА. В столиці після відбиття повітряної атаки в кількох районах впали уламки ракет. Але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Ну і до нас уже приєднується наш військовий оглядач Володимир Карабан. Отже, Вова, привіт, тобі слово. Богдане, привіт! Ну що ж, окрім нашої системи ППО, надмірно впоралися і бійці на фронті, відправивши на концерт до Кобзона іще 510 окупантів. Також Сили оборони за останню добу знищили 2 танки рашистів, 8 броньованих машин, більше 30 гармат, 6 паливозаправників, 2 системи ППО РФ та інше. А от знищення системи «Петріот» в Україні так і залишилося нездійсненою мрією окупантів. Не дивлячись на заяви Мінубивства РФ, наших повітряних силах пояснили, що комплекс ППО складається із десятка елементів, розташованих достатньо далеко один від одного. І знищення ракетним ударом цілої установки повністю виключено. Знищити систему, ну це якимось там кінжалом, ну це неможливо. Тому все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так. У них в архіві їхньої пропаганди. До слова, найкращим підтвердженням цих слів став арешт на Росії 3 розробників ракети «Кинжал». Їх підозрюють у держзраді. Хоча більше скидається на те, що після збиття кинжалів на Київщині з'ясувалося, що їх аналогов нет, банально не відповідають заявленим характеристикам. До речі, ці ж ракети в РФ зазначені як основні носії ядерної зброї. Тому якщо бункерний дід все ж остаточно збожеволіє, перспективи успішності тактичного ядерного удару уже зрозумілі. А от з крилатими ракетами в Росії все ще набагато гірше. Вони просто відмовляються летіти. Так, одна із ракет «Калібр» впала на території окупованого Криму. В районі села Вулканово Залізяча на світанку виявив місцевий пастух. Експерти, які прибули на місце, констатували, так, це дійсно ракета «Калібр» російського Міноборони. Тож, невдовзі росіяни доберуться, вочевидь, і до тих запасів, які взагалі будуть падати буквально в місцях їх запуску. Богдане. Дякую, Володимире. В Криму взагалі під ногами рашистів дедалі частіше горить земля або потяги. Як ото сьогодні зранку. Наша Катерина Колган знає всі деталі надзвичайної події, що сталося під Сімферополем. Катю, привіт! Розповідай. Привіт, Богдане. Так, в тимчасово анексованому Криму ранок розпочався з хороших новин для нас і невтішних для росіян. На залізниці неподалік Сімферополя пролунав вибух. Через підрив залізничного полотна з рейок зійшли 8 вагонів, а 5 з них перекинулися. Отак от Крим не залишають. Будь спокійними. Вон, взорвали лінію на Севастополь. Грузовий поїзд. Через цей інцидент рух електропотягів аж до Севастополя довелося припинити. На місці величезна вирва. Окупанти на півострові впевнені, що це диверсія. Усе сталося нібито через втручання невідомих осіб. Однак я думаю, що потяг просто втомився від ворожої влади і приліг відпочити. Щоправда, гуляйте Раксьонов зі мною, здається, чомусь не згоден. Зійшли з рельса вагони, відповідно, товарного составу. Служби розбирають зараз причинах, і заключення буде по окончанні розслідування дасть управління Федеральної служби безпеки у причинах происшедшего. В даному випадку йдуть роботи по встановленню движення і товарних
составов і пасажирських, соответственно. А ось в українському ГУР вже знають про причини, чому ж рейки не витримали. По тих самих коліях перевозять, напевно, і інші речі, але, зокрема, зброю, БК, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, які використовуються для того, щоб, зокрема, вбивати цивільних мирних українців і, звичайно, українських захисників. Тому цілком природньо, що ці колії не витримали, стомились і тепер на деякий час не функціонують. Наразі немає даних, яке саме збіжжя перевозив потяг, що приліг відпочити в Криму. Але цілком ймовірно, що те, що рашисти вкрали на захопленій частині Запоріжжя. До речі, Осінт-аналітики вже опублікували на загал дані усіх 12 співучасників крадіжки українського зерна. Це співробітники філії зернового оператора тимчасово окупованої території Запорізької області. Ці громадяни добровільно пішли на співпрацю з ворогом. І вони точно відповідатимуть за скоєне. От вже точно висловився колись Симон Петлюра. Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Одна з них тепер до кінця своїх днів бачитиме небо через грати. Я маю на увазі 47-річного коригувальника вогню Владислава Козєєва. Він фотографував військові об'єкти у Львівській області і надсилав їх ворогу щонайменше 25 разів. За це зрадника засудили до довічного ув'язнення. Тепер може лише розраховувати на фото за ґратами. Такі новини, Богдане. Дякую, Катю. Ніколи не кажи ніколи. Сполучені Штати Америки вперше з моменту початку повномасштабної війни в Україні допустили можливість визнання РФ країною-спонсором тероризму. Про це офіційно заявив державний секретар США. Така фраза від пана Блінкена прозвучала під час дискусії із сенатором-республіканцем Лінсі Греном, який наполягав на необхідності подібних крайніх заходів. На думку американських політиків, визнання Росії державою-спонсором тероризму призведе до міжнародної ізоляції Москви та дозволить США накладати додаткові обмеження на країни, які взаємодіють з Кремлем, зокрема на офіційний Пекін. Ми ж усі тут хочемо, щоб Китай не допомагав Росії, правильно? Є ідея. 100 американських сенаторів запропонували, що ми оголосили Росію державою-спонсором тероризму, щоб утримати такі країни, як Китай, від надання їм зброї. Та на цьому біди Путіна і його зграї покидьків не закінчуються. Про черговий неприємний сюрприз для російського диктатора розпитаємо у мого колеги. Вітаю, Олексію, тобі слово. Вітаю, Богдане. Є такий старий жарт. Спочатку навчіться плавати, а потім у басейн нальють воду. Приблизно за такою схемою працює система постачання західної зброї. Спочатку її опановують наші захисники на полігонах країн-партнерів і лише потім озброєння передають Україні. Так було і з джевелінами, потім і з хімарсами, а зрештою і з абрамсами та зенітно-ракетними патріотами. Україна розраховує за такою ж схемою свого часу отримати і літаки західних зразків. Але ж у НАТО розуміють, що закрити небо над Україною для ворожої авіації вкрай необхідно задля успішного контрнаступу ЗСУ. Тому країни Альянсу відкинули усі бюрократичні моменти і вже зараз взялися за формування так званої винищувальної коаліції. Ми разом з партнерами України зробимо захист від терору максимально міцним. Ми домовились в Британії з Ріші, паном прем'єр-міністром, що працюватиме над коаліцією винищувачів, тренування, літаки, результати. Вчора ж це підтримав пан президент Франції Макрон, а сьогодні підтримав пан прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Хороший початок коаліції. Дякую усім. Поки Франція опікуватиметься навчанням українських льотчиків, Великобританія і Нідерланди закуповуватимуть винищувачі F-16 для України. Це має значно прискорити процедуру передачі західної техніки. Щодо кількості літаків та терміну їх передачі, із зрозумілих причин ніхто нічого не каже. Однак можна лише припустити, що європейська трійця розмінюватися на дрібниці не стане. Вже всі чітко і там жестко заявили Вашингтону, что надо Украине передать F-16. Мы конкретно, комплексно, всей страной, всеми институциями готовимся к контрнаступу.
наступлення. До речі, учасників, а відтак і можливостей у новоствореній коаліції вже незабаром може стати куди більше. Офіційний Брюссель не приховує, що готовий долучитися до програми навчання українських пілотів на винищувачах F-16. А це фактично дорівнюється вступу до нового альянсу. Не пастиме задніх у цьому питанні, зрештою, і Польща, яка вже передала Україні аж 14 власних винищувачів. Ми є тими, хто передав безпрецедентну кількість озброєнь, як для ЄС. Ми передали Україні понад 300 танків. Ми передали майже всі наші Міг-29, про які Україна просила нас з самого початку конфлікту. Ми готові підтримати процес підготовки українських пілотів. Я обговорював це з прем'єр-міністром, міністром національної оборони. А от кого у європейській коаліції винищувачів для України ми поки що точно не побачимо, так це Німеччини. Олаф Шольц заявив пресі, що його країна поки що не збирається брати участь у підготовці наших пілотів, як і в пошуку та покупці винищувачів для ЗСУ. Водночас канцлер Німеччини натякнув журналістам, що позиція офіційного Берліна може змінитися. Треба, як кажуть, лише трохи почекати. Дякую, Олексію, за оптимістичні новини про коаліцію винищувачів. А мене цікавить, яка ваша думка про те, чому насправді деякі партнери зволікають з наданням Україні літаків? Пишіть свої міркування в коментарях і підписуйтесь на наш канал. Тим часом рашисти виють про те, що їм, бачите, заважають влаштовувати новий вже загальносвітовий голодомор. Подробиці цього та інших новин з путінського зазеркалля розповість наша Оля Максимо. Привіт, Олю, тобі слово. Заява президента Туреччини про те, що його російські друзі не блокуватимуть кораблі з українським збіжжям, спричинила хвилю виття на болотах. Спікерка російського МЗС Захарова підтвердила, що так звана зернова угода продовжена на 2 місяці. Пояснила тим, що Росія, яка, нагадаю, знаходиться під безпрецедентними санкціями, і економіка якої сама летить коту під хвіст, вирішила, цитую, «допомогти найбільш нужденним країнам». А друга причина – ось, послухай, що каже. Наші принципіальні оцінки Стамбульських договоренностей 22 июля 2022 года при этом не изменились, и перекосы в их выполнении должны быть максимально быстро исправлены. Якщо відверто, я переслухала багато разів, але так нічого і не зрозуміла. Але, як говорилось в одному радянському фільмі, ти ляпай, но ляпай уверена. Як би там не було з поясненнями, але сам факт продовження угоди підняв хвилю виття. Ось, диви, які коментарі лишали росіяни. А я відверто боюсь тепер за долю Туреччини. Тільки подивись на ці погрози путінофілів. Ердоган, останнє предупреждення тобі. Іначе наші ребята прийдуть к вам і наведуть порядок. Щоб пели всі ви там в Стамбулі. Катюшу, ось що з вами буде. Не смейте помогать Америке нацистам. І быстро всі байрактари забрали. Понятно? Да-да. Градус маразму росіян зростає, хоча, здавалось би, куди вже більше. Наприклад, у Пит'яхе директорка школи поскаржилась поліції на косички школярки. У них освітянка побачила кольори українського прапора. Тож правоохоронці перевірили матір дівчинки та перукаря. А мешканка Московщини написала кляузу на яблука. Дамочка злякалась назви плодових саджанців «Слава побідітелям» і заявила на розплідник у поліцію. Уявляєш, ці будні російських поліцейських, я б на їх місці зайнялась іншими справами. Ось, наприклад, подивись це звернення. Його зібрався записати весь аул з Башкортостану. Ми обращаємося до Генеральної прокуратури. В связи с последними событиями на специальной военной операции с нашим земляком Кусяпкуловым Флюром Шамиловичем, мобилизованного в сентябре 2022 года с Кугарчинского района Республики Башкортостан, деревни Бекпулатово, над которым жестоко издевались, избивали и повесили на дерево, как фашисты, свои же сослуживцы. Тем самым они дискредитировали армию Российской Федерации. Просим
вас розібратися в цій ситуації і наказати виновних. В мережі є навіть відео їхнього земляка, але поширювати його я не буду. Там дійсно жесть, його побитого, скривавленого підвісили на дерево, а потім пообіцяли спустити в яму. І наостанок кілька цікавих законотворчих ініціатив. В Держдумі Росії пропонують ввести податок до кожного чеку з клубів, барів, ресторанів, додавати по 1% на потреби армії. І ще одна – в зону так званої СВО – відправляти безпритульних псів. Шкода мені хвостиків. Такі справи. Дякую, Олю. Наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!